початку війни благодійний фонд «Гідність» підтримує військових та внутрішньопереміщених осіб. Напередодні Дня Святого Миколая благодійники за підтримки друзів-партнерів з Америки, «Нью України Анвейв», «ПЕСЕЙК», «Нова українська хвиля» мали можливість влаштувати для дітей справжнє свято. З патріотичними піснями. З українською колядою. Господарю, помилися, на Божу, на мамочки, помилися, я не народ. Із сучасними хітами. До малечі завітав і сам святий Миколай. Чекали Миколая? Да! А скажіть мені, будь ласка, ви в цьому році були слухняними? Да! Маму, тата слухали? Організатори свята запросили аніматорів, щоб свято Миколая чудотворця для сімей внутрішньопереміщених осіб, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вихованців комунального закладу соціального захисту Центру соціальної підтримки дітей та сімей Барвінок з міста Дніпро, стало яскравим і незабутнім. Мені дуже сподобалося. Гадую пісні, співали, танцювали і отримували подарунки. Дуже гарна атмосфера. І новорічні настрій. Пісні новорічні, свята. Круто дуже. Так. Так. Дякую великій гідності. Я побувала на такому казковому заході, там де був Миколай. Ми співали пісні, танцювали, зустрічали Миколая. Та танцювали з єдинорожкою. Я була дуже чемною, я отримала подарунок. Я сьогодні гарно провела час і отримала подарунок. Організатори сподіваються, що така новорічно-різдвяна атмосфера додасть сил, впевненості і оптимізму. Зміцнить психологічний стан як батьків, так і дітей. Я дуже рада, що нас запросили на цей захід. Діти дуже весело все сприймали. І я вважаю, що дуже їм це необхідно зараз. Бо діти відволікаються, вони не відчувають, що щось не так проходить. Вони про це просто не думають. І дуже дякую закладу. Я вважаю, що зараз дуже доречно саме такі заходи, бо їм дуже важко знаходитись далеко від дому, там, де все не таке, так? І саме такі заходи їх підтримують, їх моральний стан, їх настрій. На свято запросили близько 400 дітей, які приїхали до Закарпаття з окупованих та деокупованих міст. Не обійшлося і без сюрпризів, адже серед присутніх – маленька ювілярка. О, Янечка, вітаємо тебе! Скільки тобі? 10 років виповнилось. Ти знаєш, Миколай, про тебе не Малеча отримала солодкі подарунки від святого Миколая. Усіх присутніх привітали з прийдешніми різдвяними святами. Проте навіть дорослі, які вірять у диво, не залишилися без дарунку. З ненародження, Тетяна! З днем народження вас! Вітаю вас від щиро серця! І оплески для вас, бути здорова, щаслива, і нехай настане мир, радість, позитив і щастя, любові і всіх земних благ. Неочікувано та казково привітали з днем народження і пані Тетяну. На обох ювілярок чекали особливі подарунки. Пакунки з продуктами харчування, солодощами та предметами гігієни. До прикладу, рис, гречка, консерви, олія, мука, горох та інше дівчатам передав сам святий Миколай.
Дуже-дуже приємно. Знаєте, можу сказати, що подарунки люблять як діти, так і дорослі. Особливо хочеться відзначити гідність, тому що дійсно тут працюють гідні люди, які завжди приходять на допомогу, завжди допомагають не тільки дітям, а й дорослим. Завжди цей приємний колектив, який нас запрошує і поза уваги ніколи не лишає. Миру нам всім, процвітання і радості. Керівник благодійного фонду «Гідність» Олександр Шавров переконаний, що вірити в диво повинні і діти, і дорослі. А вони, в свою чергу, будуть підтримувати кожного, хто цього потребує. Дякуємо організаторам. Дякую. Всім доброго, всім з праздником. Щиро дякуємо вам за організацію праздника. Діти дуже задоволені. Бажаю вам успіхів, Божих благословінь в усьому. Всього вам самого найкращого. Велике дякую благодійному фонду «Гідність», що багато для нас робить, для переселенців. Миру, злагоди та й добра. Все буде в Україні. Віримо, що новий рік буде щедрий на подарунки, але найзаповітніша мрія кожного з нас – це перемога.